Якщо ти хочеш дізнатися все про магазини Duty Free, чи дійсно там немає податків, а також інші юридичні нюанси, обов'язково дивись це відео до кінця і ти повністю розберешся в цій темі. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є бізнес-юристом, я допомагаю підприємцям будувати їхній бізнес з юридичної точки зору. Якщо тобі актуально отримувати безкоштовні юридичні консультації на цю тему, то ти підписуйся на мій канал. А також я можу тобі надати індивідуальну юридичну консультацію, а також послуги за допомогою контактних даних, що є тут на відео. Магазини Duty Free асоціюються з невисокими цінами та з якісними товарами. Проте, коли по факту ти відвідуєш цей магазин, то наступає легке розчарування, оскільки розумієш, що ціни не такі вже й дешеві, вигідніше було б купити в звичайному українському магазині. Після цього розчарування наступає логічне питання. Невже в них справді така висока маржа, враховуючи те, що там немає податків, і вони дійсно так сильно наживаються на відвідувачах своїх магазинів? З юридичної точки зору не все так однозначно. Власне, в цьому відео я детально та покроково хочу розказати тобі про магазини Duty Free. Це відео загалом буде актуально для всіх тих, кому цікаво про магазини Duty Free, а також для тих, хто потенційно планує відкривати для себе магазин Duty Free. Крім того, як бонус, ти можеш переглянути інше відео на моєму каналі про те, як відкрити бізнес в Україні. Там я в деталях розказую про всі процедури. Запрошую тебе обов'язково переглянути. Згідно українського законодавства, магазин Duty Free називається магазин безмитної торгівлі. Взагалі, назва Duty Free прийшла в Україну з-за кордону. В Україні діє публічний реєстр всіх магазинів Duty Free. Посилання для того, щоб ознайомитися з переліком зареєстрованих магазинів, я залишу в описі під цим відео. Станом на зараз в Україні зареєстровано 51 магазин Duty Free. Більшість цих магазинів – товариства з обмеженою відповідальністю. Про товариства з обмеженою відповідальністю я вже розказував на моєму каналі в окремому відео. Запрошую тебе його переглянути, щоб дізнатися про всі переваги та нюанси товариства з обмеженою відповідальністю. Проте рідше магазини Duty Free також реєструють як приватні підприємства або фізичні особи-підприємці. Про переваги приватного підприємства та ФОПів я теж вже знімав окреме відео, ти можеш ознайомитися на моєму каналі. Магазини Duty Free відкривають як товариства з обмеженою відповідальністю, оскільки саме товариства дозволяють створювати партнерський бізнес, і зазвичай засновниками магазинів Duty Free є партнери з української сторони та з закордонної сторони. Згідно публічного реєстру магазинів безмитної торгівлі, площі цих магазинів складають від 30 квадратних метрів до аж понад 1000 квадратних метрів торгової зони. Станом на зараз в Україні законодавчо дозволено відкривати магазини безмитної торгівлі, ці що Duty Free, на виході з України, тобто в аеропорті на вильоті, чи, наприклад, на перетині кордону України зі сторони виїзду з України. В 2015 році депутати намагалися проголосувати за законопроект, щоб дозволити встановлювати магазини Duty Free на в'їзд в Україну або на вліт в Україну. Але цей законопроект і голосування щодо нього успішно провалили. До речі, в більшості випадків магазини Duty Free знаходяться на орендованих площах. І крім того, ці приміщення належать державі. Це означає те, що власне торгові площі під магазини Duty Free розігруються на аукціоні, хто поставив більшу ставку, тому і буде належати власне торгова площа. Саме у зв'язку з цим торгові площі в магазинах Duty Free досить дорогі. В деяких випадках ціна за 1 квадратний метр торгової площі в магазині безмитної торгівлі може досягати 50 доларів. Відповідно, це одна з причин, чому ціни в магазинах Duty Free досить високі. Крім того, ті, хто літали в літаках, неодноразово бачили, як стюардеси торгують товаром, зокрема духами або алкоголем, на борту літака. Власне, цей товар продається від імені магазинів безмитної торгівлі. Авіакомпанія укладає з таким магазином безмитної торгівлі договір комісії або агентський договір і, власне, від імені магазину реалізує цей товар. Ну і, звичайно, що найцікавіша частина щодо магазину Duty Free – це звільнення від податків. Справді, магазин Duty Free звільнений від сплати митних платежів, а також від сплати ПДВ. Але магазин Duty Free не звільнений від сплати податку на прибуток, а також, наприклад, податку за ліцензію на алкоголь. Крім того, як вже зрозуміло загалом зі всього попереднього змісту відео, магазини Duty Free досить складно відкрити у зв'язку з тим, що складно взяти в оренду, по-перше, приміщення, по-друге, ускладнена загалом процедура відкриття. Крім того, кожен магазин Duty Free загалом зобов'язаний мати касовий апарат. А якщо такий магазин торгує алкоголем, в більшості випадків такі магазини торгують алкоголем, то ще й потрібно мати додаткову ліцензію. Податок на прибуток, податок на дохід, податок на зарплати працівників магазини Duty Free платять все рівно, і вони від цих податків не звільнені.
Тобто, якщо загалом взяти звільнення від сплати митних платежів, звільнення від сплати ПДВ, але все одно сплата податків з зарплати, сплата податків з прибутку, а також ускладнена процедура відкриття та отримання взагалі торгових площ в оренду, загалом побачимо, що відкрити магазин Duty Free, по-перше, досить дорого, і адмініструвати його досить дорого. Власне, тому ціни в магазинах Duty Free насправді не менші. Крім того, звичайно, що засновники власне таких магазинів закладають певну маржу в свої товари, щоб і заробляти якісь кошти. Тобто, як підсумок, що ми можемо сказати, що справді загалом процедура відкриття магазину Duty Free складна, ціни там досить високі, але в зв'язку з суворим обліком товару там досить складно і взагалі майже нереально придбати контрафакт чи якусь підробку. Тому, купуючи в магазинах Duty Free товар, ви можете бути впевнені, що це буде оригінальний товар, але це буде дійсно не дешевий товар. Сподіваюсь, тобі це відео дало уявлення про магазини Duty Free, магазини безмитної торгівлі в Україні, як вони працюють, скільки податків платять, як їх взагалі відкрити. Якщо тобі цікава індивідуальна юридична консультація, то контактні дані є на відео або на моєму сайті. Можеш контактуватися і я допоможу тобі зі всім розібратися. Також, якщо в тебе є запитання, пиши їх внизу в коментарі під цим відео. Я обов'язково відповім. Став цьому відео лайк. Підписуйся на канал, розкажи друзям про мій канал та це відео, а також переглянь інші відео на моєму каналі, а там багато цікавого.